продовжує тиснути в районі Сінківки, також в напрямку Тернів, в напрямку Сіверська, з намаганням розвинути свій потенціал наступальний та вибити собі плацдарм для розвитку подальшого наступу до бар'єрних рубежів, таких як річка Оскіл та саме Куп'янський, які залишаються однією з ключових задач противника на цьому напрямку. Туди перекидуються основні сили та резерви і намагаються знайти шпарину в нашій обороні. За минулу добу понад 700 обстрілів ворог завдав з усіх наявних видів озброєння, які мають в себе противника по позиціям ЗСУ. Також відбулося 17 бойових зіткнень та ще 13 разів ворог застосовував свою авіацію. Один раз застосував Мі-8 та ще 12 разів застосовував літаки Су-34 та Су-35. Від 2 до 3 кабів кожен містив на своєму борту та завдавав вогневого ураження по нашим позиціям. В ході жорстких бойових дій ворог втратив вбитими та пораненими 343 окупанти та ще 73 зразки озброєння та військової техніки, що ж ситуація залишається напруженою, проте наші захисники, наше керівництво робить все можливе, аби зупинити ворога та не дати йому просунутися далі.